Сьогодні, 27 березня, на базі Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1 провели конкурс української патріотичної пісні «Україна – країна надій». Вже традиційним стала організація і проведення творчих заходів за ініціативи та підтримки відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації, Ставищенського районного центру дитячої та юнацької творчості та координаційною радою «Радос Крона». Звичайно, традиційними і важливими є такі заходи для організаторів і для учасників, бо ж вони дають цікаве та змістовне проведення дитячого дозвілля, таким чином активізуючи діяльність та пошук нових форм роботи з обдарованими дітьми, розвиток здібностей і талантів. Це нелегка справа, проте важливою складовою життя дітей є виховання основ естетичної культури, розвиток художніх здібностей і смаків. Саме ці основи невтомно і втілюють в життя всі, хто причетні до творчого заходу. Вокалісти з 17 навчальних закладів брали участь в конкурсі. Кожен з них підготував українську патріотичну пісню. Велично линули пісні солов'їною рідною мовою. Цими музичними композиціями учасники демонстрували любов до рідної землі, до неньки України. Патріотичні почуття сольних виконавців захопили хвилею емоцій. Вони оспівували працьовитий народ, вистраждану волю, нескореність характеру. Виступи учасників оцінювалися за двома критеріями – це виконавська майстерність та сценічна культура. Перше місце в конкурсі, набравши 17 балів, вибороли Гостромогильський навчально-виховний комплекс, навчально-виховний комплекс номер 2 та Ясенівська загальноосвітня школа. 16 балів, а відтак друге місце має Красилівський навчально-виховний комплекс і Кривецька загальноосвітня школа. Третє місце, набравши по 15 балів, посіли Ставищенський навчально-виховний комплекс номер 1 та Гесицька загальноосвітня школа. Четверту сходинку мають Бесіцький навчально-виховний комплекс, Розкішнянський навчально-виховний комплекс, Стрижевська загальноосвітня школа. Вони набрали по 14 балів. П'яту сходинку з кількістю балів 13 посіли учні Журавлиської загальноосвітньої школи Іванівського опорного навчального закладу. На шостій позиції – Винарівський та Торчицький навчально-виховні комплекси, які отримали по 12 балів. Переможці відзначені грамотами відділу освіти та координаційної ради «Радос Крона». Всі виступи учасників глядацька зала підтримувала щедрими оплесками. Закохана у волю, закохана в життя, зазнала її недолю, терпіла забуття. Так хоче сонце мріти, світи для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Квітує у